Від Снорді оговтався, тепер пішло справжнє єдиноборство. Ризикував більш за Піта мисливець, але разом із ним 20 маршовиків накинулися на зновожилого Снорді. Вони й убивали в Пітові одного за одним тих, хто зрадив одного разу Йорга. Але жоден із зрадників не вважав, що програв, і захищався до сказу. Упало ще 1,5-2 десятки маршовиків, власне залишилося уже тільки 2-3, але уже не монстрів, а справжніх людей. «Ці мені не потрібні», – мудро промовив Йорг. «Вони ж просто люди, нехай повертаються до своїх земних світів. Та й Снорді тепер теж тільки людина, і у цьому його сила, і він відправиться зі мною. А от мисливець, його я теж залишу на землі 29. А не боїшся, що я перероблю цей світ, зроблю його і чистішим, і кращим?» Прискіпливо запитав у Йорга мисливець. «Не боюся, бо у цьому світі ще залишаються і гамівні до бісу кристали, а з ними не впорався навіть я, учорашній винищувач світів. І що буде завтра?» – в свою чергу запитав Піт. «Завтра, по усьому, буде прохід через сердечник землепланетного Тору. Мені б побачитися з дочками. Це ми, Піте, зможемо улаштувати, якщо тільки...» «Якщо тільки що, крихітко Йорг, якщо ти, здоруваню, допоможеш мені зійти на землі 21, адже я ще не до кінця пройшов через дитинство з його вічно-зеленим чаєм із листя столітніх мати, з його плодами синьоплідних деревав, після поїдання яких так легко занурюватися в минуле, у якому мене очікує Джесика. Ні, Каорі», вибагливо прошумів над ними панконтинентальний зелений бір, розриваючи свої обійми. І ось сталося, лунко розсміявся мисливець. Саме в цей час прохід через сердечник землепланетного Тору раптово розійшовся під ними, саме у тому місці, звідки било гірське джерело, у чудодійних витоках якого відкривався шлях до першоджерел буття.